Підземелля тернопільських замків не раз слугували місцевим жителям прихистком від нападів ворогів. У Білокриницькому палаці, що на Кременеччині, у зв'язку з неоднозначною ситуацією в країні, вирішили скористатися досвідом предків, а відтак – стародавніми захисними спорудами. У підземних ходах навели лати і обладнали їх під бомбосховище. З подробицями Наталія Михайлієва. Сьогодні у стінах пам'ятки архітектури місцевого значення Білокриницькому палаці функціонує Кременецький державний лісотехнічний коледж. Тож про обладнання підземелля палацу під бомбосховище подбало керівництво цього закладу. Кажуть, на всі необхідні роботи витратили місяць часу. Приміщення прибрали, забезпечили електрикою та водою, встановили вентиляцію та санвузол. У сховищі розташували невеличкий ізолятор та медсанчастину для можливих поранених. У разі небезпеки Білокриницьке бомбосховище зможе надати притулок близько 400 особам. Забезпечена там санітарна частина, також є стелажі, ліжка, відведений ізолятор, тобто на довгий час. Міщує, напевно, десь, не напевно, а по санітарних всіх нормах допустимих, десь понад 350 чоловік. За оцінками спеціалістів, за рівнем захисту і обладнанням, Білокриницьке бомбосховище – одне з найкращих на Кременеччині. І це не дивно, адже підземелля доволі просторе і надійне, сховане за міцними кам'яними мурами древнього палацу. Це є опора старого замку, то, відповідно, говорить само за себе і витримує. І, дав би Бог, щоб не витримувало, але надійне, я думаю, що переживе і нас, і щоб заслужити на довгі віка.